Лишити людей на ніч у сірій зоні. Окупанти провокують скандали на контрольно-пропускних пунктах на сході. Вони не випускають людей під закриття пунктів перетину, тож українським прикордонникам щоразу доводиться продовжувати роботу, аби не лишити людей ночувати просто неба. Євгенія Цвітанська з Майорська. Контрольно-пропускний пункт Майорськ, до котрої працює зараз КПВВ, тут знає кожен. На п'яті. Люди їздять до родичів та по гроші. Звісно, за пенсію. Зачем? Шахтер, за пенсію. Пенсію на Україні зараз. І мають устигнути вчасно, пересікти лінію розмежування. Днями тут кілька десятків машин. Дорослі діти в темну пору, коли вже стріляють, опинилися у сірій зоні. З окупованих республік їх випустили, а український пункт зачинений. Насправді схема дуже проста. Незаконні збройні формування точно знають, що КПВВ зачиняється о 5-й годині вечора. За 5-10 хвилин до цього вони пропускають 20-30 машин, аби ті, поки доїхали, вперлись у зачинений пост. Ну а далі купа нарікань на українську сторону, що от людей не пропускають. Тоді, кажуть прикордонники, блокпост псевдореспубліки пропустив людей аж через півгодини після закриття. Щоб їх оглянути, довелося заново відновити роботу. Зміна прикордонних нарядів знаходилась вже в місті постійної дислокації. І довелося повертатися і оглядати автомобілі. Продовжувати роботу через такі дії, каже, доводиться всім КПВВ по кілька разів на тиждень. Протягом цього року вже більше 60 разів командуванням доводилось приймати окремі рішення про продовження роботи КПВВ. Важко сказати, навіщо вони так роблять. Ну, провокативні дії такі, вони у нас, на жаль, регулярні. Це пункт обігріву. В холодне время года ждуть свою очередь, ну, якби гріються. Минулого року людям узагалі довелося тут ночувати. Перевізники чекають на людей і після закриття. До полп'ятого, до шості. Чекаємо до останнього, щоб забрати всіх людей, перевезти. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Ворищ, Микола Головко. Спецкор 2+2.